Ігор Луцішин. Будинок Тіні Хаус для економії корисної площі. Чи можна винести керамічний димохід на вулицю за межі несучої стіни під окремий фундамент, чи краще використати димохід сендвіч нержавійки? Ну, спочатку, Ігор, краще переїхати десь там в Європу. Ще краще, щоб це був південь. Ось, і тоді так можна це зробити. В Україні цього не можна, тому що в наших нормативах чітко написано, що вентиляційні канали, димоходи не рекомендуються розташовувати в наружних стінах, не говорячи вже про вулицю, тому що у вас буде дуже погана тяга, взимку вона буде прокинута, це буде постійно дим в приміщенні, ось і так далі, тому подібне. Тому це не найкращий вихід. Ще керамічні димоходи, вони дуже бояться перепаду температур, вони лопаються. Розумієте? Тобто, наприклад, ви їм користуєтесь, він розкалився, а тут лупанув дощ. Чи сніг пішов. Сухий. Його туди намало. Ось, і керамічний димохід буде лопатися. Це дуже неприємно. Тому, якщо знаружи вже і роблять, то зазвичай ви можете побачити, що це сендвіч. Тобто, нержавіюча сталь в два слої, між ними мінеральна вата. Але я знову повторюсь, що норми наші не рекомендують цього робити. Тобто це для нашого клімату не найкращий вибір рішення.